Говорить Великий Львів, найбільший майданчик заходу України. Працюємо в екстремальних умовах, в умовах карантину. В нашій студії немає аудиторії. Наші гості сидять максимально віддалені одне від одного. В нас усіх є на обличчі маски, тому що дбаємо про безпеку. Перш за все, мусимо про кожного, хто є в цій студії також. І вас закликаємо робити так само. Тому що це ті речі, які рятують життя. Про це говорять і Всесвітні організації охорони здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я також нас закликає. Що можемо зробити, те робимо. А далі вже от і в цій студії розбираємося, чи достатньо в нас цих заходів, що вони для нас всіх означають. І в першій частині нашої програми говорили про тих заробітчан, які повертаються сюди на Україну. Чи це є туристи, чи це вимушені оті мігранти, які працювали за кордоном, до них ніби є питання, що вони можуть нам щось сюди привезти. І від них чекаємо найбільшої небезпеки. Заступник міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, пан Геращенко, який був на скайпі, він сказав про те, що вони там зараз, поліція буде перевіряти цих людей, чи є вони на місцях. Але ну, мені здається, що не завжди достатньо робили, коли їх зустрічали, чи то в аеропортах, чи то на кордоні, тому що цих людей треба було ну якось більше зобов'язувати до того, що вони мають сидіти на карантині. Не знаю, мали би бути якісь міри. Давайте подивимося спершу сюжет про те, як заробітчани поверталися. В нас є кілька історій, а далі обговоримо от з нашими гостями у студії. Близько 60 тисяч українців повернулися додому після закриття кордонів. Кожен з них підписує згоду на самоізоляцію, але не всі її дотримуються. Говорять про це відверто. Це проблема більш для літніх людей. Ми це всі знаємо. Тобто люди, які, може, навіть і хворі на коронавірус, молоді, вони переносять це навіть безсимптомно. Тому я скажу чесно, що ну я не сильно себе не збираюсь чимось обмежувати. А на Тернопільщині, попри карантин та підписане зобов'язання про самоізоляцію, заробітчани з Італії гучно відсвяткували своє повернення в місцевому ресторані. А в Сумській області заробітчанин вирішив не сидіти вдома 2 тижні на ізоляції, а влаштувався таксистом на вокзалі. Про це міськраду та поліцію повідомили місцеві жителі. Я попереджаю всіх, хто приїхав із-за кордону. Хворіли ви там, не хворіли. Спілкувалися з ким, не спілкувалися. Приїхали, сидіть спокійно вдома. Лише за останню добу в Україну повернулося 13,5 тисяч людей. Серед них і наша героїня. Дівчина просить не показувати її обличчя та змінити ім'я, бо не хоче блукати сусідів, як у Чернівцях. Тепер її звати Рома. Ми почали спілкуватися з Ромою на кордоні. Дівчина сідала в евакуаційний поїзд з Перемишля. Вона поїхала у дводенне відрядження по роботі, а застрягла в Польщі на 2 тижні. По чергу проходимо на паспорт. Контроль. Тут дуже багато людей, які зовсім не мають листів, просто приїхали з надією попасти додому. Нічого не організовано, велике скупчення людей, тобто про якісь санітарні норми і так далі, і розмови не можуть бути. Вже поїзді всім пасажирам роздали документи на підпис про самоізоляцію. Дорогою додому Рома розповідає, що люди у відчаї, бо ані роботи, а в декого і даху над головою вже немає. Багато хто втратив роботу, студентів вимушено теж відправили додому. Я знаю, що їх виселяли в промислові форми з гуртожитків. Були істерики, крики, сльози. Люди в чергах стояли на вулиці, на морозі, там по 6, по 4 години. Ну, звісно, ніхто не заздрить цим людям, які добиралися такими методами і сюди на Україну. Юрій Ситник, ви в нашій студії ще не говорили. Що думаєте про це, от, зрештою, і про заробітчан, які повертаються? Чи достатньо робили для того, щоб їх ізолювати? Знаєте, я насправді сьогодні в студії почув жахливі речі. Жахливі речі, про які мало хто говорить чомусь, і я спробую про них сказати зараз. Перша річ – це те, що нас заразили. Нас, українців, заразили, тому що не було вжито жодних адекватних заходів при перетині масою тисячами людей кордону. Я це абсолютно чітко стверджую, ми щойно бачили ці кадри. Що таке перевірити температуру? Тут є лікарі, які підтвердять, що цей стан, коли хвороба себе не проявляє, інкубаційний період, він триває щонайменше 2 тижні. Тобто міряння температури нічого не дає. Друге, які заходи вжила поліція для того, щоб контролювати добровільний карантин чи те, що люди самоізолювалися? Ніяких заходів не було.
Ми бачили кадри, ми читали інтерв'ю журналістів, які брали інтерв'ю в транзитників, які приїхали з Польщі і гуляли Львовом. Ну, цей хлопець, який казав, що він молодий, він не заразний, він без маски, без нічого. Люди просто не розуміють того. Розумієте, що відбулося насправді? Десятки тисяч людей в'їхали, зокрема з Європи, в якій зараз шаленіє ця епідемія. Про те, що пандемія, Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила 11 березня. Тобто з того часу насправді потрібно було максимально будь-якими засобами, за будь-яку ціну забезпечувати карантин тим людям, які приїжджають, тестувати тих людей і таким чином унеможливити розповсюдження тої інфекції. Це перша річ. Друга жахлива річ, яку я почув, це банально президент, отак у прямому ефірі, а вчора це сказав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, вони кинули тисячі наших громадян за кордоном. Кинули буквально на призволяще, на вимирання, якщо так назвати речі своїми іменами. Поясню цю річ. В мене є лист, який розсилало посольство одної з держави, південноамериканської, громадянам України, які не можуть виїхати звідтіля. Чому не? Вони не то, що не хочуть, вони не можуть виїхати. Сьогодні відбулися три спецрейси, один із Аргентини, два США. Вчора був наданий дозвіл на евакуацію лише двом літакам, які перебували вже в тій країні. Скасовані інші рейси. Така сама ситуація виникла з рейсом в Польщі, який був основним пріоритетом маршрутом евакуації українських громадян. Польська сторона наразі переформляє заявку на цей літак. 4000 німецьких громадян Німеччина не може забрати. Це реалії, це лист посла. Це Зеленський не знає, що в нас люди не можуть виїхати. А тепер цих людей ви не хочете, ви не повертаєтеся, робіть, що хочете. Ви знаєте ту інформацію, що люди зараз не мають за що їсти, не мають де жити. Вони знаходяться в таких умовах, коли їх просто там кинули, ніхто ним не опікується. В посольстві три людини на три країни. Що посольство це може зробити? І коли президент, який там розказує, як він дівчинку з песиком хоче евакуювати, прийшли літак, він зараз кидає тисячі своїх громадян, це жахливі речі. І третя жахлива річ, це знову ж таки те, що я почув від помічника міністра внутрішніх справ, це про те, що в нас поліція щось буде забезпечувати. Я вам скажу, що нас чекає, очікує. Нас очікують голодні бунти, мародерство і всі інші речі, якщо ця ситуація буде продовжуватися і влада буде реагувати так, як вона реагує сьогодні. Тому що серед тих людей, які приїхали, немає здорових. Тобто не то, що немає, є здорові, але вони не хворі, тому що не обстежені. І коли почнуться обстежування, коли почнуть тести показувати результати, це буде жахлива картина. Чому ми знаємо про депутатів Верховної Ради? Вони мали можливість пройти тестування. Чому ми не знаємо про тисячі хворих, інфікованих, які приїхали в Україну? 80 тисяч була названа цифра. Та тому, що їх ніхто не тестував. Ось насправді яка ситуація. А люди, які в нас сидять вдома, українці, вони не мають запасів. Це не Європа. В Італії дзвонять мої знайомі до їхнього приятеля, їм виплачують 930 євро на місяць, тому що він не працює. Держава платить. Вони мають можливість жити за якісь гроші. За які гроші будуть жити українці? Ви думаєте, що вони будуть робити? Вони підуть грабувати, тому що вони хочуть вижити. І що тоді буде в нас перетворитися вулиці міста? В що перетвориться? Це, думаєте, багато чекати? Ні, це пару тижнів. У нас були складні ситуації, коли взагалі не було влади в місті, поліції не було, коли була революція гідності, і ця ніч гніву. Все-таки до мародерства не дійшло. Будемо сподіватися, що наші люди якось будуть більш свідомими. В Лондоні вже мародерство, факти мародерства в Лондоні. Я закликаю людей бути свідомими і не робити такого. Друзі, ви почули сьогодні практично про безправність представників правоохоронних органів. Вони сьогодні при надзвичайному станові повноваження поліції або держави практично мінімальні. Сьогодні найбільші торгові мережі практично вдвоє піднімають ціни на продукти харчування. І сьогодні правоохоронні органи нічого не можуть зробити, вони звертаються в антимонопольний комітет. Ось у чому є біда. Чому, ще раз повторююся, чому вони не хотіли надзвичайного стану? Коли повні повноваження переходять в державі, тоді ніхто не мав би права цього робити. Тоді повністю йде відповідальність, кримінальна відповідальність. Олігархи домовилися з владою. Все, не робимо надзвичайного стану. Надзвичайна ситуація. І тому перевірити людей, які приїжджають за кордону, чи вони від 80 тисяч, а нагадаю вам, правоохоронці мають йти додому, перевірити, а є ще місце реєстрації і місце реального проживання, а його там немає. Уявляєте, що таке 80 тисяч перевірити, і представникам правоохоронних органів, вони це будуть ходити? Не будуть ходити, це нереально. Тому, надзвичайно, то, що ми зараз маємо, ну, це наслідок того, що є домовленість на найвищому рівні президента.
України з найбільшими олігархами, які сказали, нам все влаштовує, все нормально, все будемо працювати, ми будемо заробляти гроші, тільки не робіть надзвичайний стан. Ось і все. Я би хотіла, Олегу, кого-то запитання ще, щоб ми вже от якось цей епізод закрили. Тобто є інформація зараз про те, що у Львові від сьогодні можна зробити цей ПЛР-тест, так? Ви його розшифруєте. Тобто так. Більш точний, ніж швидкий експрес-тест. Тест, який ймовірніше покаже зараження на коронавірус чи не зараження. Питання в тому, тобто це привезли до нас реагенти, чи наші медики просто навчилися це робити. Що сталося? Розкажіть нам і чим нам це може, от, зокрема, на Львівщині допомогти тепер? Дійсно, буквально недавно, навіть два дні ще не пройшло, позаминулої ночі нам прийшов вантаж. Це як гуманітарна допомога з Китаю, де були частково засоби індивідуального захисту, про які вже сьогодні говорилося, і тести на визначення коронавірусу. Їх можна розбити теж на дві частини. Це так звані швидкі тести, які можна, допустимо, використовувати в лікарні, в поліклініках, для того, щоб попередньо встановити можливий діагноз. Правда, теж згідно з тим, що достовірність таких тестів, ну, скажімо, не зовсім абсолютна. І друга частина – це є набори для проведення дослідження методом полімеразно-ланцюгової реакції. Це дійсно більш абсолютно, можна сказати, точний метод, яким можна підтвердити, що в тої людини є наявність віруса, в даному ситуації ми говоримо про коронавірус, чи його немає. Ті тести поступили до нас, нашу вірусологічну лабораторію, тому що, на жаль, на теренах області це єдина лабораторія, яка може проводити такі дослідження, я маю на увазі, що стосується державних закладів. Пане Олеже, скільки ми таких тестів тепер можемо щодня робити? Щодня ми можемо робити ад максимум лише 24 тести. А чому міський голова Львова каже про 100? В нього в соцмережах зараз пише 100 тестів. Я не знаю, звідки він бере такі дані. Говорити можна все завгодно. Напевно, варто було запитати все-таки наші можливості. Тому що це не то, що швидкий тест. 24 тести. Орієнтовно так, 24 тести. Ми зараз продумуємо ще один варіант, щоб на базі нашої лабораторії використати можливість відкрити ще одну, будемо говорити, лабораторію на тих самих площах. Це трошки збільшить пропускну здатність, так би мовити, наших лабораторій. Але це все одно не будуть тисячі, як це Німеччині. Ні, це тисячі не буде. І як в Тайвані, що говорив пан Микола, що якраз це і врятувало людей, тому що дуже багато В Австрії 3000 тестів на день роблять. В Ізраїлі теж, хоча вони хочуть довести до 10 тисяч. Але це складно іншим країнам теж. Я би просив зрозуміти, швидкі тести і класичні тести на полімеразно-ланцюгові реакції – це абсолютно різні речі. Швидкий тест робиться 15 хвилин. Можна робити їх мільйони. Якщо стосується діагностики методом полімеразно-ланцюгової реакції, це складний процес. Ну, відносно швидкий, тому що на протязі дня ми могли б отримати результат. Ну, але це вже, грубо кажучи, швидкі тести – це для людей, які, можливо, не мають симптомів помітних, так? А оці більш глибокі – це вже для тих, діагностувати можна і в тих людей, яких є симптоми. А давайте, пані Микичак, якщо я не помиляюсь, з нами має бути ще на зв'язку. Якщо пані Микичак нас чує, запитання до вас таке. Ну, як показує світовий досвід, найуспішніше з коронавірусом борються ті країни, які збільшують максимальну кількість тестів і тестують максимальну кількість людей. Які цілі у Міністерства охорони здоров'я? Скільки людей на тисячу ви плануєте там тестувати цього тижня, наступного і так далі? Чи плануєте ви збільшувати оцю кількість тестів для того, аби знати ці ланцюги, хто, можливо, заражений і з ким він спілкувався? Я мушу вам сказати, що тут абсолютно солідарна з тим, що говорить з того, принаймні, що я почула зараз Олег Миколайович Когут. Швидкі тести – це не є остаточно підтвердження того, що людина є інфікована чи інфікована. Тому що зараз людина може бути в інкубаційному періоді, і вікно може бути, ну, там ціла технологія, не показати тест, власне, позитивного результату, або псевдопозитивний бути. І все-таки я прошу розуміння, що це є нова
нове інфекційне захворювання чи новий тип вірусу, і говорити про те, що за 3-4 місяці моментально зробили суперкласної якості швидкі тести, просто не доводиться. Ну, це неправда буде. Тому є багато різних таких результатів і думок про те, що достовірні, недостовірні результати тому подібне. Дійсно, єдиною достовірною діагностикою є полімеразна ланцюгова реакція. З тестами є проблеми з полімеразною ланцюговою реакцією, з реактивами, з блоками, аналізаторами. Є проблеми в цілому світі, не тільки в Україні. Я ще раз про те говорю, що не сиділи світова спільнота і не чекала епідемії коронавірусу. Тому і, власне, така є ситуація. 80% з тих громадян наших, які мали би захворіти коронавірусною інфекцією чи COVID-19, вони мають перенести, за даними, знову ж таки, тих країн, які вже є в епідемії, у легкій формі, середньоважкій формі. Тому ми, власне, просимо пацієнтів не зупинити ту панічний той настрій, що давайте всі підемо скринінг, проведемо швидкими тестами, чи ми сьогодні маємо інфікування, чи не маємо. Наявність інфікування не означає, що ця людина буде однозначно хворою чи буде важко хворою. 20% пацієнтів прогнозовано будуть потребувати лікування в стаціонарі, зокрема інтенсивної терапії. І біля 5-7% за різними даними будуть потребувати власне вже респіраторної підтримки, тобто апаратів штучної вентиляції легень. Практика чи досвід, інформація світової Всесвітньої організації охорони здоров'я, CDC, це американська провідна інституція контролю захворюваності, інститут Коха в Німеччині, всі говорять про те, що має бути поєднання карантин, жорсткі методи карантину і тестування. Це дає результат. Одне тільки тестування нічого не дасть. Того, що ми маємо результат лабораторний і ходити з ним по вулиці, що я здоровий, не означає, що ми не контактуємо з іншими, тому подібно. А карантин насправді не є жорсткий, тому що, що би ми не говорили, люди ходять парками, компаніями, зустрічаються, не дотримуються багато речей, які стосуються карантинних заходів. В тому числі і транспортне сполучення, сьогодні є проблеми з довезенням в різних територіях по-різному. Тому ці всі речі вкупі, генеральний секретар Всесвітньої організації ВОЗ дуже добре в своєму виступі сказав, що тільки солідарними діями, солідарність всередині країни, солідарність країн між собою, вона дасть позитивний результат в боротьбі з епідемією. А я ще секунду, користуючись нагодою, поки ще можу бути в ефірі, хочу сказати ще таку річ, що я прошу всіх громадян і наших львів'ян, засоби масової інформації, представників влади, бізнесу. Всім, по-перше, вдячна, а за те, що вже зроблено. А по-друге, хочу просити все-таки величезної підтримки і довіри до медиків. Тому що так складно, як сьогодні є медикам, у час невизначеності, все-таки браку фінансування хронічно, який в нас в державі десятиліттями, загрози перед невідомою епідемією, найбільше потрібна сьогодні підтримка медичних працівників, напевно, і соціальних працівників, точно поліції, яка також на передовій, прикордонників. Але нам вкрай важливо зберегти ресурс кадрів медичних, хай це такі слова, знаєте, достатньо офіційні, кадровий ресурс, але це є живі люди, які мають сім'ї, які мають родини, які дуже великій зоні ризику. Тому довіра і підтримка сьогодні вкрай важлива, і взаємна повага, взаємна відповідальність, взаємна допомога. Це разом тільки дасть змогу побороти цей вірус. Я вірю і переконана в тому, що попри, знову ж таки, те, що я сказала, що песимізм є певний присутній, але ми є люди дуже сильні, пережила наша нація багато випробувань, і це випробування ми також тільки разом зможемо пережити. Коротка репліка пана Княжицького, пані Ірино. І ми ще поспілкуємося, бо в нас є два мера двох західноукраїнських міст, серед них і Чернівці, де також непроста ситуація. Я, на превеликий жаль, не зможу довго ще бути в ефірі, бо в мене ще тільки-но починається робота нашого штабу. Тоді пан Княжицький має до вас. Дуже коротке питання. По-перше, пані Ірині, хочу подякувати. Дякувати за ту працю, в якій вона і опинилася в складній ситуації, тільки приступивши до обов'язків. Ви великий молодець, але питання таке: скільки Україна робить зараз ПЛР-тестів на день і скільки може робити?
Пане Микола, дякую вам за добрі слова. Ну, історія має здатність повторюватися. 10 років тому, у 2009 році, ми долали епідемію пандемічного грипу. І, зокрема, тоді у Львівській області захворіло 250 тисяч мешканців області. Це, знаєте, значно більше навіть, ніж весь Китай сьогодні мав. Тому це виклик дуже серйозний, але мені здається, що ми все-таки маємо досвід і зможемо. Що стосується, ще, до речі, апаратів штучної вентиляції, в нас в області таки є достатньо апаратів. Я не знаю, які там апарати стоять, як показові виступи в деяких лікарнях. Я думаю, їх не встигли просто ввести в експлуатацію, ті нові, що купили. Але думаю, що це дуже швидко і оперативно зроблять, бо насправді служба анестезіологічна дуже потужна є. А що стосується тестів? Центральний лаборатор, тобто центр громадського здоров'я, який має лабораторний центр, і та лабораторія, яка зараз на себе бере ПЛР-тести, насамперед орієнтовано було на центрально, щоб і відпрацювати методику, і не розсіяти тести, але лабораторні центри отримали фінансування всі Україні по 1 мільйон гривень для того, щоб також паралельно вести закупівлі. Потужність на початку була біля 200 тестів на добу. Сьогодні потужність центральної лабораторії ПЛР біля 1400 тестів. З кожним днем ця потужність збільшується. Більше того, вже сьогодні є можливості практично в всіх областях України провадити своє тестування. До речі, в нас фтизоопульмологічний центр має також ПЛР-лабораторію, тільки в них там проблема зараз з реактивами, бо вони Сполучених Штатів Америки, ми над цим також працюємо, щоб допомогти. Сподіваюся, всі, хто мають можливості, знову ж таки, контактів з Штатами сьогодні, бо це вкрай складно є, допоможуть, і ми збільшимо потужності. Але з кожним днем, от я була тільки зараз на засіданні, у нас на третьому поверсі цей центральний штаб працює, і є вже достатньо багато бізнесових структур, які оперативніше можуть дипломатичними каналами це робити і поставляють ці реактиви. Максимально спрощені всі процедури розмитнення, сертифікації і тому подібне. Тобто, ну, робота йде, вона рутинна, непомітна, але тестів робиться, пані Ірина? Ніхто зараз з нас не скільки? Хоче бути пацієнтом, насправді. Скільки зараз, сьогодні робиться тестів на день ПЛР в Україні? Потужність лабораторії є 1400 тестів центральної лабораторії, ту інформацію, яку я маю. Прошу, не можу я дати відповіді, бо це робить ЦГЗ. Не почула. Пані Ірино, ми вам дякуємо, насправді. Дякуємо за вашу і роботу, і за те, що до нас вімкнулися, мали час з нами поспілкуватися і надали нам ці вичерпні відповіді. Ну, дивіться, що б ми не говорили, ми розуміємо, що дякую це мало. Всім. І 1400 мало, якщо в Німеччині оцих ПРЛ чи ПЛР тестів роблять 16 тисяч. Тобто ми розуміємо, що це в рази, що це в десятки разів. Вони перевіряють своїх людей. Ну, це факт. Ми тут, знаєте, ну, не віднімеш і не забереш. Ми це мусимо усвідомити і розуміти, що воно ні звідки не візьметься. І не завеземо ми до себе зразу 1 мільйон тестів, так як це нам обіцяв президент, але завезли експрес. Вони не зовсім до кінця добрі. Пан Олег Дуда, якщо вам є що додати, просто, ну, якби, ми нікого не лякаємо. Ми констатуємо факт, тому що люди мають розуміти ситуацію. Можливо, їх тоді це стримає більше сидіти вдома. Насправді дуже приємно, що зараз вже тести є по областях, тобто буде скорочена швидкість проведення того тесту, тобто вже не потрібна дорога. Практично тест буде проводитися до 8 годин, ми будемо мати результат. Це перше питання. Друге, щодо швидких тестів. Щоб ви розуміли, що швидкий тест проводиться людям, які мають клінічні прояви. Тоді він буде ефективний. Не просто робити всім, хто приїхав за кордону, адже будуть хибні результати, вони ніби здорові, будуть розуміти, що можна ходити і так далі, і можуть бути власне носіями вірусу, які будуть заражати. І тут дуже сказано було, от той молодий чоловік, який насправді дуже неприємно це сказав, тому що я от молодий, я можу ходити, а от старшим треба боятися. Насправді він молодий може ходити і заражати навколо старших людей. І насправді от вони є поширювачами тої інфекції. Тому самоізоляція – це дуже важливо. Дуже приємно, що багато політиків сьогодні сказали про, знаєте, лице до медицини, до медичних працівників. Я все-таки скажу про тих лікарів, які працювали в джерелі інфекції в Китаї і, власне, зараз в Італії, і Роберто Скала, який президент певного регіону медичних працівників, який помер, власне, сімейний лікар, і сказав одному кореспонденту перед тим, що маски, на жаль, закінчилися, але ми збережені і будемо працювати. На жаль, помер. Таких багато випадків, коли лікарі працювали в день на роботі в Китаї, надавали допомогу, вночі йшли з
термометром і на вулиці, на зупинках перевіряли всіх людей підряд. І вони це робили по 18 днів. Тобто вони не відпочивали і помирали від перевтоми. В нас ми маємо 4 медичних працівника, лікарів в Тернопільській області, маємо одну медсестру в Вінницькій області, 2 медсестер в Івано-Франківській області. Тобто це ті люди, які є форпостом в битві з коронавірусною інфекцією. І, власне, дуже погано, коли вони будуть ставати пацієнтами. Насправді вони мають надавати допомогу. І сьогодні ми говоримо про ту консолідацію всіх людей, всіх можливих для боротьби. Ще би сказав одну річ про те, що ми тут говорили про ціни і про персональний захист. Щоб ви розуміли, багато лікарів звертається до нас, що немає персонального захисту, і багато лікарів самі собі за свої кошти за кордону пересилають, купляють той персональний захист, ті респіратори носять в кишені, тому що розуміють, що, можливо, прийде той пацієнт і треба буде це вдягнути для того, щоб себе оберегти. Нам треба всім сконсолідуватися так, щоб наші медичні працівники були захищені і могли якісно і добре надавати медичну допомогу. Синютка, я бачив, ви хотіли репліки, і чекаємо зараз на скайп 2 мерів Тернополя та Чернівців. Може, якраз дуже добре, що я це скажу перед включенням достойників, очільників наших сусідніх міст, бо, знаєте, сьогодні я думаю, що ніхто з мешканців, з громадян України не має претензій до лікарів. Але точно є претензії до сьогоднішньої влади, тому що влада не робить там, де потрібно робити, а замість того, щоб робити, вона проводить різноманітні піар-акції. Там побігати по сходах з масками, познімати чи ще інші речі. От перший випадок, давайте згадаємо, у місті Львові. Міська влада прокричала, і це підхопили центральні засоби масової інформації, про те, що у Львові є перший заражений. А насправді в цей момент це була непідтверджена діагностика приватної лабораторії. І до сих пір людина, навколо якої була купа агресії, насправді Богу душу винна. А з іншого боку, ми маємо шановних панів-олігархів, які поїхали відпочивати в один із найдорожчих гірськолижних курортів. Приїхали, провели тестування, і приватна клініка приховала позитивні тести. Давайте згадаємо, що це не проста приватна клініка, це приватна клініка, де перед виборчими президентськими перегонами сьогоднішній президент проходив тестування. То що, така клініка має тоді уже індульгенцію на всі свої діяння і на всі свої роботи? Чи колега Княжицький сьогодні згадав про ШВЛ? От в яку ситуацію представники влади заганяють простого лікаря? Вони демонструють на всі всюди, що от стоять сучасні апарати, а ці апарати не просто не введені в експлуатацію. Це муляж, це картинка, до якої лікарю насправді підключити пацієнта – це відповідати у випадку чогось, кримінально відповідати, у випадку якихось негараздів. Я би дуже хотів, щоб кожен представник влади не піарився. Якщо він буде заслуговувати, то люди на руках його будуть носити. А робив тяжко і щоденно там, де від нього залежить. Маємо зараз, мусимо йти до наших мерів. Міський голова Тернополя Сергій Надал. З нами на прямому зв'язку та Олексій Каспрук, це міський голова Чернівців. Почнемо з пана Надала, з яким ми знаємо, поспішає. У вашій області є вже інфіковані на коронавірус. На жаль, є і медичні працівники. Ми про це говорили, що саме на Тернопільщині вже є інфіковані 4, якщо я не помиляюся, медичних працівників. Розкажіть, яка станом зараз ситуація в місті? От загалом, що відбувається, чи дотримуються тернополяни карантину і медична сфера? Чи вона якимось чином зараз отримує те, чого їй бракує? Доброго вечора, шановний ведучий, шановна студія, доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні на цю годину в Тернопільщині зафіксовано 15 випадків хворих на COVID-19. З них 14 – це мешканці населених пунктів Тернопільської області і один – мешканець міста Тернополя. Хочу сказати, що сьогодні все лікування всіх хворих на ковід, особливо тяжких хворих, проводиться на базі лікарні міста Тернополя. Це Тернопільська міська лікарня швидкої допомоги, також Тернопільська міська дитяча лікарня. На жаль, у нас немає жодної обласної інфекційної лікарні, тому хворих з цієї області везли до цього часу практично всіх до міста Тернополя. Медичні заклади Тернополя на даний час – ті, які призначені для лікування хворих на ковід, забезпечені всім необхідним. Це стосується медпрацівників,
Це стосується і обладнання, яке є. На даний момент ми не зупиняємося. Ми замовляємо і придбаємо щодня нове обладнання, замовляємо, придбаємо тести, засоби захисту, але мусимо знавати, що сьогодні це великий дефіцит в країні. Сьогодні їх дуже важко знайти. Сьогодні ми шукаємо через свої особисті знайомства за кордоном. Сьогодні ми маємо той факт, що дуже багато постачальників, в принципі, відмовляються працювати за бюджетні кошти. І сьогодні хочу подякувати, користуючись нагодою, нашим підприємцям, тернополянам і вихідцям з Тернополя, які сьогодні це розуміють і допомагають нам в придбанні цього необхідного обладнання. В Тернополі сьогодні запроваджена надзвичайна ситуація. А починаючи з суботи, громадський транспорт тимчасово припинив рух. Працює лише спецтранспорт по спецрейсах, який доставляє в певні години зранку і ввечері на роботу і з роботи лікарів, працівників аптек, працівників харчової промисловості, молокозаводи, хлібзаводи, продуктових магазинів, спецслужб, а також комунальники, які, тобто всіх тих суб'єктів критичної інфраструктури, які мають забезпечити повноцінне функціонування роботи міста. Як ви гадаєте, от у вас є оця зупинка транспорту, в деяких містах є, а деяких нема. По досвіду Тернополя, треба по всій Україні централізовано, наприклад, зупиняти громадський транспорт в містах? Чи це ситуативно має відбуватися? Насправді ми це оцінимо через декілька місяців. Сьогодні варто брати досвід Італії і Іспанії, де гралися в демократію, і маємо сьогодні результат. Я дуже не хотів би, щоб наші міста стали повторенням цього. Тому сьогодні треба ввести максимальні засоби впливу для того, щоб максимально обмежити будь-яке перебування людей разом. Сьогодні лише самоізоляція, лише уникнення публічних місць може дати можливість зупинити цю нашестя цього вірусу і лікарям займатися лікуванням лише важкохворих, а не розпилятися на всіх. А сьогодні відомо, що громадський транспорт є одним із джерел перенесення інфекції. Тому навіть на спецрейсах у нас діє обов'язковий температурний скринінг, а також обов'язковий масковий режим. Я прошу вибачення всіх тернополян, я знаю, що дуже багатьом це не подобається, але це робиться виключно для того, щоб заради того, щоб упередити швидкість просування цієї інфекції. Ось так. Дякуємо, Сергій Надал. Не будемо вас затримувати і переміщаємося віртуально в Чернівці. Пан Каспрук, яка ситуація в вашому місті? Саме Чернівці стали першим епіцентром появи і розвитку і розповсюдження COVID-19. Яка ситуація зараз в місті? Ну, ситуація напружена, хоча можна сказати, що контрольована. Сьогодні покращилась погода, люди втомилися сидіти вдома, з'явилося трошки більше людей на вулицях. На жаль, не всі в масках, тому я як був, так і лишаюся прихильником дуже жорстких обмежувальних заходів. Одним з перших звернувся до президента, до прем'єра щодо введення надзвичайного стану. Хоча виключно тому, що закон про надзвичайний стан, він дає додаткові важелі для влади, щоб обмежувати пересування людей. Якщо немає бажання чи можливості вводити надзвичайний стан, можна суттєво змінювати інші законодавчі акти, такі як закон України про захист населення від інфекції, адміністративний кодекс. Багато людей, більша частина чернівчан з розумінням ставиться до всіх обмежувальних заходів. Більша частина чернівчан абсолютно свідомі того, що не дивлячись на всі незручності, треба дотримуватися дистанції, треба користуватися засобами захисту, треба мити руки, треба сидіти вдома. Але є частина людей, яким, напевно, що як я люблю казати, знаєте, цвяхом ту оголошення, рекомендацію лікаря можна прибити на чоло, він все рівно без маски, без перчаток полізе в натовп і буде там кашляти. Тому з цим є найбільша проблема на сьогоднішній день. Чітко розуміємо, що нас очікують в зв'язку з тим, що ми одними з перших почали жорсткий карантин, закривати заклади торгівлі тощо. Нас очікують великі соціальні проблеми, і сьогодні на це уряду і президенту треба звернути увагу в першу чергу. Дуже багато людей були або самозайняті, або зараз знаходяться в вимушених відпустках за власний рахунок. І ці люди не мали заощаджень. Що вони заробили, то вони приносили додому раз на день, раз на тиждень, або жили від зарплати до зарплати. І сьогодні, скажімо так, якісь заходи, там відстрочки, сплати відсотків по кредитах, чи зменшення комуналки, вони не вирішують людям проблему, що чим завтра годувати дітей. І ми будемо мати найближчим часом проблематику не тільки в боротьбі з коронавірусом, а й проблематику соціальну. От, пане Олексій, я хотів уточнити, я перепрошую, що я вас перебуваю.
десь буквально добу тому зі своїм зверненням до американських, до американського народу виступив Дональд Трамп, і в нього була така доволі цікава алегорія. Він каже, що до Великодня вони планують відкрити Сполучені Штати Америки. І він сказав, що, власне, ліки, не може бути такої ситуації, що ліки нашкодять більше, ніж сама хвороба. І от ви говорите з одного боку, так, що карантин має бути жорсткий, а з іншого боку, ми розуміємо, що якщо люди не будуть працювати, не будуть ходити на роботу, ми далеко навіть не Італія, в нас багатьох людей нема збережень, не те, щоб на місяць, на тиждень нема збережень. Люди живуть заробітками від початку до кінця тижня. От як з цим? От що з цим бути? Абсолютно правильно, тому сьогодні треба задіювати всі державні резерви для того, щоб цих людей забезпечити хоча б мінімальним прожитковим мінімумом. Що стосується цієї рівноваги чи балансу між існуванням економіки і смертями, я бачу ситуацію в сусідніх країнах. Не треба брати Іспанію, Італію. У нас є поруч Румунія, це 30 кілометрів до кордону. Ми сьогодні робили телеміст з румунськими лікарями. Наші лікарі спілкувалися з румунами, які борються з коронавірусом. Там є надзвичайний стан, там є комендантська година, там жорстко обмежено переміщення людей по містам, і при цьому зростає кількість захворівших і степень важкості хвороб. Баланс завжди буде десь, ця точка балансу не зійдеться між інтересами бізнесу і інтересами держави. Ми маємо приймати влади, ми маємо приймати рішення, як ми маємо рятувати людей. Якщо Сполучені Штати, там же ж насправді оцю промову Трампа і інших політиків можна інакше, глибше дивитися. Тобто вони говорять про саможертовність американського народу. Вони говорять про те, що в результаті ми втратимо якусь кількість громадян, які не отримують медичної допомоги, які там раніше помруть, чим їм написано десь на небесах. Але ми врятуємо американську економіку для майбутнього наших дітей. Зрозуміло, що ні один міський голова, жодне таке рішення прийняти не може. Це все рішення, яке має приймати уповноваження того органу. Верховна Рада України, президент, кабінет міністрів. Як ми маємо жити? Але я розумію, що сьогодні медицина не готова. Хто би що не казав. І це міські голови, розумієте, нам простіше це говорити. Ми несемо відповідальність виключно перед нашими мешканцями наших міст, сіл, селищ тощо. Ми зараз із-під землі вигризаємо, вибиваємо засоби захисту для лікарів, які якщо ляжуть, то не врятують вообще нікого. І це дійсно проблема про те, що говорив міський голова Тернополя. Що, згадаємо 2014 рік. Абсолютно та сама ситуація, є дві відмінності. Так само, як була боса гола українська армія, які допомагали люди, витягували їх. Так само голі босі сьогодні без засобів захисту, обладнання, нормальних умов праці лікарі. Але тоді була одна найбільша відмінність, тоді люди в Україні по-різному ставилися там з політичних вподобань до ситуації в країні. А сьогодні всі об'єднані. Тому що коронавірус не вибирає, за яку партію ти голосував, де ти бачиш майбутнє з Росією чи з Євросоюзом, скільки в тебе грошей. Кожен може померти. І це неправда про те, що там теж заспокоюючи. Помирають тільки старші люди. Да? Помирають всі. І діти, і молоді люди. Всі підряд помирають. Тому виклик надзвичайно серйозний. Тому я би хотів закликати сьогодні всіх політиків, діячів, журналістів, всіх абсолютно. Давайте об'єднуватися, давайте не констатувати факти, що все погано, не шукати там, зробиться все можливе чи не все можливе, просто об'єднуватися заради боротьби за здоров'я, за життя, за майбутнє українського народу. І це не пафосно. Тому що для когось там померла старша людина, це цифра в статистиці. Померло 5 чоловік, біда, звісно, але ж в Італії 8 там, чи 7 тисяч. А у нас всього 5. Для когось ця померла людина – це мама, сестра, бабуся. Тому казати, що хтось сьогодні прийме рішення, що ми не будемо її рятувати, бо у нас будуть якісь інші проблеми, тут дуже важко. Це напевно, за межі глузду. Пане Олексій, я так розумію, Руслан Кошулинський має до вас запитання. Він має скоро покидати нашу студію, якщо можна, Руслан. Я дякую міським головам, які сьогодні долучилися до нас. Констатую, знаючи більше Сергія Надала. Тут якраз яскравий приклад, коли місцева влада, міська влада активно
працювала в медичному напрямку, і реально там, ну, принаймні, те, що Львів тільки зараз може робити сьогодні лабораторні аналізи, Тернопіль вже міг робити. В них вже було це обладнання, вони вже це мали. Це так до орієнтації. А для об'єднання міському голові Чернівцям повністю з вами погоджуюся, об'єднуємося всі разом. І так, між іншим, зарплата начальника Укрпошти за грудень місяць 1 024 000 гривень. Так, між іншим. І зарплати в Укроборонпромі, в, скажімо, Нафтогазі. Отже, давайте всі разом об'єднаємося, шановні, і ці кошти об'єднаємо і передамо ці всі кошти для медиків. О, оце я розумію. Яскравий приклад має Івано-Франківськ, міський голова. Всі керівництво міської ради місячну зарплату медикам передали. У Львівській області Роман Кисилевич, секретар Великомостівської, скажімо, ОТГ, ініціатива повністю всі премії чиновникам зняти, передати на медикам. Повністю погоджуюся, тому давайте разом об'єднуватися. Познімали з олігархів, всі пооб'єднувалися і передали на медицину. А не то, що в нас, на превеликий жаль, сьогодні стається. О, оце тоді буде об'єднання всіх разом. Дякую. Я лише от зачитаю кілька цифр, те, про що ми говорили, Юрій Ситник згадував. Отже, результати опитування дослідницька компанія «Градус» провела. 57% українців не мають заощаджень, щоб місяць прожити на карантині. 16,5% є кошти лише на місяць-два. І 4,3% мають трохи більше грошей на півроку. І ми просто от запитали наших глядачів, на сторінці говорить «Великий Львів», чи мають вони кошти на те, щоб прожити місяць ще на карантині, 70% відповіли, що не мають таких заощаджень. Просто, щоб ми розуміли оці об'єми і масштаби ситуації. Я тут заперечувала про те, що там можливе якесь мародерство, і закликала, щоб цього, звісно, не було, але ситуація, ось, ну, цифри говорять за себе. Микола Княжицький. Хочу в доповнення до того, що ви сказали, щойно з'явилася інформація соціологічних досліджень в Києві. 35% власників компаній кажуть, що ці компанії будуть закриті. І за всіма соціологічними оцінками 40% киян стане безробітними. Це киян, і де рівень життя вищий, ніж всюди по Україні. Я це до того кажу, що, на жаль, ми дуже часто не передбачаємо того, що станеться. Так як ми не передбачили, що нам необхідні були тести і лабораторії, і якби ми вчасно тестували якісно людей на кордоні, то на Чернівеччині не було би такої кількості хворих. Ми ж розуміємо, що це якраз були ті хворі, які приїхали з-за кордону і які продовжували спілкуватися навколо. Зараз наша проблема наступна. Наша зараз проблема економічна найважливіша. Ми маємо не забувати про медичну проблему, дбати про захист медпрацівників, про їхнє забезпечення, про їхню підготовку і думати, що буде з суспільством за місяць. Бо ми справді в дуже скрутній ситуації. І якщо ми хочемо підтримати мера Чернівців, якщо ми тут не об'єднаємося, всі політичні сили, тому що мародери не будуть теж, так як вірус не вибирає, до кого ви належите, так і мародери не будуть вас питати про ваші політичні вподобання. Вони будуть грабувати, забирати і, на жаль, дуже часто це будуть люди, які будуть поставлені в такі умови, тому що вони будуть хотіти їсти. Не тому, що це будуть бандити. Ми маємо це передбачити і терміново зробити ці сили. Хочу запитати шановного пана мера, скільки тестів зараз робиться на Чернівеччині, оскільки вони все одно в Чернівцях, мабуть, робляться на день. Ви чи знає, шановний пан мер? Пане Олексій, якщо чуєте нас. Так, у нас з Сергієм з Тернополем інша ситуація. У нас якраз лікуванням хворих на коронавірус і цими всіма тестами займається область, обласний департамент і обласні лікарні. Але ми вже свою першу лікарню повністю звільнили. З понеділка почали приймати хворих на коронавірус. Очікуємо експрес-тестів для первинної медицини, хоча сьогодні, повторюсь, спілкувалися з колегами з Румунії, вони насправді малоефективні, і це більше для самозаспокоєння людей. Головне – вчасно проводити тестування контактних осіб, осіб з підозрою і хворих, і що не робилося в Румунії, тому що насправді всі країни були не готові. Це не тільки наша біда. Не робилося б тестування лікарів. В сусідній з нами Сучаві, це обласний центр, ну, по-румунськи, центр повіту, 100 тисяч населення, 90 лікарів захворіло на були заражені коронавірусом. Там майже, надання медичної допомоги суттєво обмежено. Причому
до того, що ми говорили раніше, і того, що ми спостерігаємо сьогодні в Києві. Голова повітової ради помер, дай Боже йому здоров'я, захворів. Помер керівник однієї з найбільших протестантських церков нещодавно. Тобто вірус не вибирає нікого. І нам треба готуватися всім до того, що ситуація буде погіршуватися. Я, на жаль, оптимістичного прогнозу не бачу. Ну, ось така інформація з міст. Дякуємо вам. Це був Олексій Каспрук, міський голова Чернівців. Також з нами був мер Тернополя, вже теж від'єднався. Почули ми цю всю інформацію. Юрій Ситник, маєте що сказати? Так, я ще хотів додати, крім того негативного, що сказав, так, свої враження і рефлексії, трішки позитивного стосовно того, яка динаміка коронавірусу. Ситуація така, що цей пароплав, круїзний лайнер, так, Diamond Princess, там було 7 тисяч з гаком пасажирів на тому лайнері. Рівно 19,2% захворіло, тобто закритий простір, в якому ідеальні умови для розповсюдження. Через 17 днів після того, як захворіли звільнений той лайнер, прийшли, перевірили, сліди коронавірусу були в палатах як тих людей, які захворіли, так і тих, які не захворіли. Плюс на загальних поверхнях всі. Але я хочу зауважити, що якщо ви подивитеся на показники смертності, на сьогодні з того всього лайнера померло 10 осіб. Тобто помічник пана Авакова Антон Геращенко сказав про 6% смертність. В закритому просторі в несприятливих умовах смертність була 1,4%. Якщо ми подивимося показники Китаю станом на сьогодні, це приблизно 1,6%. Тобто не потрібно панікувати. В нас в 2012 році 7,5 тисяч людей померло від туберкульозу, 32 тисячі заразилося, захворіло впродовж одного року. Тобто не потрібно це з одного боку нагнітати, тому що люди починають панікувати, а це знову ж таки впливає на їхнє здоров'я дуже негативно. Це от перший такий момент. Але інше питання, що потрібно просто розуміти, що влада робить, як діє і які її задуми. Тому що ті задуми, які сьогодні я почув, мені вони дуже не подобаються. Я не бачу, які перешкоди були, щоб на карантин взяти тих людей, які приїхали. У нас готелі порожні, у нас є санаторії сьогодні порожні в Трускавці. Я сьогодні слухаю мера Садового, по НТА так був репортаж, а він розповідає, як вони будуть допомагати людям вигулювати песиків. Люди, добре, я розумію, песики – це важливо, це справді, це домашні улюбленці. Але коли мер займається песиками, а в нас гуляє по місту невідомо скільки людей, які потенційно інфіковані, то певно щось не так. Дякую. Нам треба вже повертатися до нашого плану, нашого ефіру. Я ще до пана Олега маю одне запитання з медичного лікарського товариства. Все-таки от про ці апарати штучної вентиляції легенів, тому що цікавляться і глядачі також. І про це, зокрема, в своєму інтерв'ю сказала колишня очільниця Міністерства охорони здоров'я, про те, що їх зараз закуповують. І от пан Микола з Олегом Синюткою передавали і від фонду президента 5-го України також ці апарати. Але йдеться про те, що їх треба вставити в палати, де є оце все реанімаційне обладнання, наскільки я розумію. Тобто ми купуємо апарати, а чи є в нас можливість їх під'єднувати? Чи будемо ми їх використовувати в цих надзвичайних умовах? Наскільки оця ситуація врегульована? Ірина Володимирівна, власне, сказала, що реанімаційна служба, реанімаційно-анестезійна служба на Львівщині досить добре розвинута. І на даний момент ми знаємо, що в нас є біля 180 апаратів штучної вентиляції легень. Можливо, розгорнути десь приблизно 330, тому що апарат штучної вентиляції легень також є частиною наркозного апарату, якщо призупинити операційні втручання. І очікується, наскільки я знаю, з останнього вантажу також якась там кількість апаратів штучної вентиляції. Ми зрозуміли, що якщо взяти 100% пацієнтів, то 80% вони, в принципі, не потребують, вони проходять без дихальної недостатності. 15 з них – це є з дихальною недостатністю, яким достатньо не апарату штучної вентиляції легень, а кисневого апарату, тобто дихати чистим киснем. І тільки 5% потребують штучної вентиляції. Але щоб ми розуміли, об'єми таких хворих, будемо брати приклад, наприклад, Італія, на даний момент там приблизно 3,5 тисячі критичних хворих, тобто в один день. Тому в них така висока летальність, і в них летальність з останні дні біля 680-700 хворих. Апарати штучної вентиляції потрібні як запас, і тут, власне, дуже помічними є карантинні заходи, тому що вони розтягують протікання інфекції, відповідно, розтягують кількість пацієнтів, що вони одномоментно не попали всі лікарні.
Якщо взяти наші лікарні, то зараз розгорнута інфекційна лікарня 300 ліжок, яка забезпечена певною кількістю операцій штучної вентиляції легень. І на даний момент там немає пацієнтів, які є підтверджені, тобто пацієнти, які очікують ще свого результату, ті попередні були виписані. Також є лікарня в Винниках, 700 ліжок розгорнутих та 200 ліжок в 8 лікарні. І 7 лікарень по області. Тобто це приблизно 2,5 тисячі ліжок, щоб ви розуміли, які треба буде забезпечувати, якими можна забезпечувати хворих. Але не потрібно такої великої кількості апаратів на кожне ліжко, щоб ви розуміли. Тобто якраз тут потреба, я собі так уявляю, приблизно 300-400 апаратів для області. Давайте загалом про вірус COVID-19 поговоримо. Маємо ще один скайп, але перед тим сумна цифра. Станом на зараз у світі вже офіційно підтверджено, інфіковано понад 500 тисяч людей. Тобто понад півмільйона людей інфіковано. Олена Лівінська з нами зараз на скайп-зв'язку, мікробіолог. Пані Олена, весь світ зараз б'ється в здогадках, в різноманітних теоріях. Коли можна очікувати, що пік розвитку коронавірусу COVID-19 мине і буде менше захворілих? Що очікувати нам в Україні? Коли в нас може бути цей пік? Що ви можете сказати? Ну, наразі те, що можна сказати, виходячи із досвіду Китаю, що у найближчий місяць ми будемо мати доволі серйозну ситуацію, і дуже добре, що ми зараз пішли на карантин. Це життєво важливо для не лише людей, які в цей час захворіють на коронавірус, а й інших людей, які в цей час також потребуватимуть медичної допомоги і будуть під ризиком того, що можливо не зможуть її отримати через завантаженість медиків. За попередніми прогнозами, то можна очікувати пік, мабуть, на квітень, але прогнози – це завжди така річ дуже невдячна, тому що важко це все передбачити, але, в принципі, наші фахівці також, виходить, рекомендували продовжити цей карантин, і він продовжений для того, щоб згладжувати цю картину. І зараз ми бачимо все-таки зростання захворюваності, але воно все одно не настільки велике, наскільки могло б бути, тому що карантинні заходи все-таки діють. Звичайно, хочеться звернутися до широкого загалу людей, щоб люди ретельніше дотримувались карантинних заходів, тому що багато людей все-таки не дотримуються цих заходів, і, можливо, через це також ми будемо мати більше пацієнтів, ніж могли б. А є от таке твердження, що, ну, в принципі, дуже багато, дуже велика частка населення світового перехворіє на коронавірус, і людство тільки тоді зможе перемогти коронавірус, коли буде оцей загальний імунітет вироблений. Як ви до цих тверджень ставитеся? Ну, тобто, і наскільки можна очікувати, що буде вироблятися імунітет, і таким чином саме людство буде знищувати коронавірус? Не карантином, а от організми, які будуть виробляти антитіла? Колективний імунітет – це дуже гарна річ, коли мова йде про вакцинацію. Але коли ми набуваємо цього колективного імунітету, так би мовити, шляхом природнього добору, то треба розуміти, що в цей час ми маємо бути готові для того, щоб попрощатися із багатьма нашими рідними і близькими, які так чи інакше будуть похилого віку або з якимись хронічними захворюваннями. Людей з хронічними захворюваннями є багато і серед середнього віку, це не лише люди за 60 чи 70. Тому із колективним імунітетом таким способом треба бути дуже обережним. І знову ж таки, частка цих людей із цими хронічними захворюваннями, із якимись людей похилого віку, частка цих людей доволі велика. І велике питання, чи вдасться таким чином щось зробити. В будь-якому випадку це великі людські втрати у процесі набуття цього імунітету таким способом. Олена, коротке останнє запитання. Існують різні прогнози. Кілька місяців, рік. Можливо, нас очікує таке зменшення активності COVID-19 влітку, а потім знов осінню буде черговий спалах. Що можете ви, як фахівець, сказати, скільки це протягнеться? Півроку, рік, можливо, 2 роки планета буде страждати від спалахів COVID-19 в різних точках планети? Тут є кілька аспектів. По-перше,
ми не знаємо, наскільки довготривалий буде, знову ж таки, цей набутий імунітет. Тому що по відношенню до інших коронавірусів він якби доволі може бути нетривалий. Якщо порівнювати з іншими коронавірусами людини, з якими вже фахівці знайомі, то для більшості коронавірусів спостерігається сезонність. Для інших коронавірусів, які спричинили масові захворюваності, тобто от той самий вірус, який спричинив ситуацію з МЕРС, то там не було сезонності. І зараз попередні якби дослідження, попередні дані говорять, що можливо не варто сподіватися на цю сезонність, тому що вірус доволі гарно зберігає свою життєздатність при вищих температурах. У будь-якому випадку, так це чи інакше, ми будемо бачити вже десь всередині літа. Відповідно, побачимо, або так, є сезонність, або немає. І щодо того, наскільки довго триватиметься ситуація, фактично, ми можемо очікувати, що ми зможемо це контролювати, коли в нас будуть або ліки, або вакцина. Вакцину ВОЗ обіцяє рік-півтора, в принципі, вони говорять про цифру півтора роки, а ліки, в принципі, можливо, уже будуть якісь десь в середині літа. От за попередніми даними ведеться чимало досліджень. Якщо вони матимуть успішний прогрес, успішне закінчення, і вони зможуть пройти оцю всю реєстрацію, то от найраніше ліки – це от десь до кінця літа, на якісь будемо сподіватися, очікувати. Дякуємо вам, дякуємо за ваше вімкнення, і ви нам розповіли про ситуацію. Пане Олеже, до вас ще запитання контрольне от на цю тему. В чому складність знайти вакцину від цього вірусу? Чому от півтора роки треба нам, щоб її протестувати, зробити і почати використовувати, якщо можна коротко? Ну, звичайно. Треба зрозуміти, що від початку, коли почали вивчати цей вірус, пройшло всього-навсього якихось 3 місяці. Це вірус – це дуже складна система і дуже маленька система. Щоб з нею розібратися толком, треба довший час, період вивчити його з однієї сторони, а з другої сторони знайти метод створення цієї вакцини. Сам процес створення вакцини далеко не такий легкий. Допустимо, в нашій країні ніхто не виробляє вакцину не тому, що не хочуть. Можливо, і в тому плані є щось, але тому, що це на сьогоднішній день технологія нашої держави, напевно, не дозволяє. Там треба вкласти колосальні кошти комусь, і не гарантія, що вони відіб'ються. Раз. І друге питання – саме тестування вакцини. Ця вакцина повинна бути так звана імуногенна, тобто викликати імунітет на її впровадження, коли вона поступає в організм. А з другої сторони, вона повинна бути безпечною для людини. І це не робиться на одній людині чи 10. Це має бути велика вибірка. І тільки коли буде встановлено, що вона є достатньо необхідна і може виробляти імунітет, вона є безпечною для людини, тоді йде сертифікація на рівні Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тому цей процес дуже тривалий. Ну ось так, просто щоб розуміла і наша аудиторія також, тому що це хвилює людей. Це серйозно, і давайте подивимося, як світ бореться проти коронавірусу, а далі поспілкуємося з консулом України у Польщі. Також цікаво, яка зараз ситуація в сусідній країні, адже буквально декілька десятків кілометрів, і там також вже інші умови карантину, ніж в Україні. Але спочатку сюжет, дивимось. Кількість інфікованих перевищила позначку в 411 тисяч осіб. В Європарламенті повідомили, що коронавірусом заразилося щонайменше 6 співробітників організації. Парламент Великої Британії припинив роботу. Через високий ризик зараження коронавірусом засідання скасовують на 4 тижні. А британці зобов'язані перебувати вдома за винятком крайніх і чітко визначених випадків. Коронавірус вдарив і по монаршій сім'ї. У принца Уельського виявили COVID-19 за результатами проведеного тестування. Тест його дружини Каміли виявився негативним. Подружжя знаходиться на карантині в Шотландії. У принца захворювання протікає в легкій формі. Британія вдалася до обмежувальних заходів лише після того, як число хворих сягнуло 1500, а померло 39 людей. А тим часом канцлерка Німеччини Ангела Меркель на карантині після того, як у п'ятницю у її лікаря діагностували коронавірус. Тест на вірус показав, що очільниця Німеччини здорова, та уряд вдався до суворих обмежень, заборонив зустрічі більше 2 людей поза роботою та вдома протягом 2 тижнів. Але Німеччина першою в Євросоюзі прийняла пацієнтів з коронавірусом з Італії. В Німеччині зареєстровано майже 32 тисячі хворих COVID-19.
померли 150 осіб. В Німеччині ще 24 січня виявили першого хворого на коронавірус в Європі, а вже на початку березня влада закрила на жорсткий карантин цілий регіон Баварію. Щоб стримати поширення вірусу, 19 березня закрила і кордони. Італія першою в світі скасувала авіасполучення з Китаєм. 11 муніципалітетів на півночі Італії були визначені як епіцентри зараження і закриті на карантин. 21 лютого зареєстровано 29 смертей та більше тисячі випадків зараження. 9 березня Італія продовжила статус карантину і прийняла більш рішучі заходи – обмеження на поїздки, заборона публічних заходів, закриття шкіл і публічних місць, а також призупинення релігійних заходів, включаючи похорон і весілля. Більше 41 тисячі випадків зараження. З цих людей 3405 померло. Проте Італія залишається лідером за кількістю летальних випадків, викликаних коронавірусною інфекцією. У цій країні загальна кількість загиблих перевищила 6 тисяч людей. Зростає смертність від коронавірусу у Франції. Країна не поспішала з карантином. Навчальні заклади закрили аж 16 березня, коли в країні було 3 тисячі хворих та 60 померлих. За минулу добу в країні померло 240 осіб. Це найбільший французький показник за весь час з початку епідемії. Загальна кількість жертв коронавірусної інфекції у Франції – 1100 осіб. Заразилися 22 300 громадян. У Іспанії тим часом новий сумний рекорд – 514 смертей за одну добу, а це 2600 від початку епідемії. У Мадриді перевантажені не лише лікарні, а й морги, тому тіла тимчасово зносять з реанімації до Велетенського льодового стадіону. Усе більше випадків зараження коронавірусом трапляється поміж медичного персоналу. Зокрема, інфікувалося 5 тисяч лікарів із 40 тисяч хворих по всій країні. Іспанський карантин оголосили 13 березня, коли недугу підхопили понад 5 тисяч людей. Від інфекції загинули 133 пацієнти. Хоча практично всі країни Європи закрилися на карантин через коронавірус, Швеція не стала тотально забороняти в'їзд та виїзд з країни. Там також продовжують працювати школи, бари, ресторани і підприємства, співробітників, яких не можна перевести на віддалену роботу, а ЗМІ закликають місцевих жителів подбати не лише про громадян старше 70 років, але й підтримати малий бізнес, який найбільше страждає від кризи. Хоча у Швеції 2286 інфікованих коронавірусом і 36 жертв. Ось така ситуація в світі. Маємо наших сусідів на скайпі. Василь Павлюк з нами, генеральний консул України в Любліні. Доброго вечора вам, пане Василю. Як ваше здоров'я? І розповідайте, що в Польщі, як країна зараз, яких заходів вживає. Насправді, нам тут і в коментарях пишуть, що в Польщі зараз влада контролює і своїх, і наших. Сидять під карантином. Знайомі розказують, як приїжджає поліція, дзвонить просто підійти до вікна і подивитися, чи людина сидить в приміщенні. От що про це скажете? Чи дійсно така, ну, такі міри вживають? Перше, добрий вечір, чудовий Львів. І мої друзі, колеги, які я бачу в студії є, раді вас бачити всіх здоровими, бо це найважливіше сьогодні, здоров'я – це і найважливіше. Що поляки, звичайно, вживають дуже такі, ну, скажімо так, превентивні заходи. Поліція дійсно контролює це все, навіть по вулицях їздять, оголошують, можуть зупинити, спитатися, яка ціль виходу на вулицю з будинків. Але все відбувається спокійно, без паніки. І дійсно, як ви запиталися, вони дійсно опікуються не тільки своїми громадянами, і українцями теж. Найбільше сьогодні в нас є проблема, скажімо так, умовно, з українцями – це на кордоні. Тому що весь час ми про це говорили, але не завжди ми мали точну статистику, скільки українців перебуває на території Польщі. І зараз, коли от сталася біда, ми побачили, що це є величезна кількість українців, які працювали, вчилися і з різних причин їздили до Польщі. Дехто встиг виїхати, дехто не зумів виїхати. Як Польща оголосила 15 числа карантин, закриття кордонів, я особисто, мої консули, ми цілими добами сиділи на кордоні і, вибачте за такий термін, розпихали українців, де тільки могли, в які автомобілі. Будь-який транспорт, який їхав до України, ми старалися посадити, щоб вони могли пересікти кордон. Зараз ситуація ускладнюється, тому що, як ми чули, наш уряд прийняв рішення і завтрашнього дня, напевно, буде взагалі закритий пасажиропотік, пасажирорух на кордонах. Ми не знаємо, правда, яка буде ситуація з автомобільним. Тому що на сьогоднішній день, ось сьогодні я зараз з вами розмовляю, а мені повідомляють мої консули з кордонів,
що на одному переході до 1000 осіб, на другому там 600-800. І так на трьох переходах скупчення наших громадян, які стараються пересікти кордон, ну, добираються різними транспортними засобами, а там стараються перейти кордон. Ситуація є дуже складна. Як ми будемо вирішувати? Ну, стараємося це все вирішити. У нас от в студії є різні думки. Ми включалися в тому числі із мерами різних міст. І от, зокрема, якщо говорити про мера Чернівців, він за такі жорсткі карантинні заходи. Який настрій в Польщі? Тому що от ми про це також потім поговоримо. Зараз у світі почали говорити про те, що не можна переховуватися лише від коронавірусу і вбивати тим самим економіку. Треба шукати баланс. От як в Польщі? Це все-таки жорсткий карантин чи економіка важливіша? Ну, скажемо вам щиро, що, на жаль, паніка є всюди. І в Польщі теж є паніка. І польська влада теж приймає дуже жорсткі міри. Ну, не знаю, бачите, на сьогоднішній день по цілій Польщі є 14 померлих. Можливо, це може звучить негарно з моєї сторони, що там, що це мала кількість чи велика кількість. Смерть однієї людини – це є трагедія. А тут 14 людей померло. І є 1163 особи на сьогоднішній день, є, ну, фактично інфіковані. І це теж є, можливо, велика кількість, можливо, маленька кількість, але вона є. І Польща робить превентивні заходи, і вона обмежує дійсно ну, своїх громадян таких в вільному пересуванні по місту. І, ну, деякі поляки теж, скажімо так, не сприймають це дуже охоче. Особливо люди від бізнесу, тому що, ну, вони будуть втрачати в бізнесі. Деякий бізнес буде так само падати, буде закриватися. Вони не вийдуть з тої ситуації. Особливо ті підприємства, де працювало багато українців, які зараз закриваються підприємства, і українці масово, власне, і виїжджають. Тому таке скупчення на кордоні є. І це для польського бізнесу, ну, теж є проблема, велика проблема. Пане Павлюк, ще одне важливе питання. Ну, ми ж зараз всі намагаємося щось спрогнозувати. Ніхто точно нічого не знає, але люди, виходячи з різної інформації, роблять для себе прогнози. Що кажуть у Польщі? Ми розуміємо, що Польща дещо раніше вжила серйозних карантинних заходів, ніж Україна. Які прогнози от щодо такого стану зараз в Польщі? Адже з цього ми можемо зробити висновок там плюс 2 тижні чи плюс місяць для України. Ну, це так, теоретично. Що у Польщі? Ну, я вам ще раз кажу, дуже важко сказати. Частина тої поділена, суспільство поділилося. Одні нормально, абсолютно вільно ходять по вулицях, без масок, без нічого. Звичайно, дотримуються там дистанції в аптеках, в магазинах чи в банках, там відстань між собою дотримують. Якщо десь там спілкуються з кимось невідомим, звичайно, одягають маски. Але так більш-менш вільно. Другі, інші, ну, бояться з хати вийти, дуже налякані цією епідемією. Так що важко говорити про, щоб суспільство було єдине. Я не про суспільство, я навіть про прогнози десь фахівців. Скільки карантин в Польщі? До якого числа прогнозують? Ну, вони зараз ввели ще на місяць, так що це чітко буде. Хіба щось поміняється і буде зменшення зараження, тоді, звичайно, карантин буде відмінений. А так, наразі прем'єр-міністр Моровецький оголосив на місяць ще карантин. Це без дискусій. Пане Василю, залишайтеся ще з нами. Ми долучимо наших гостей в студії ще до дискусії. Якщо будете мати що додати, то також включайтеся. Ну, ситуація насправді оця з людьми, які працювали за кордоном і будуть змушені, ну, фактично також повернутися до України. І ми говоримо тут, що в нас бізнес зможе не витримати. І вони там кажуть, тобто це для всіх, в принципі, однаково, це не дуже добре. Пане Олеже, які от, ну, які думки і чим ми можемо зарадити і нашим українцям, які сюди повернуться? От що будемо робити там за місяць-два? Я на 100% не розумію президента Зеленського, який демонструє, що українська держава може не приймати своїх громадян. Це неприпустимо, на мою думку, позиція глави держави. Хто ще тоді, як не українська держава, буде турбуватися про наших людей? Тому що ми прекрасно розуміємо, що дипломатичні представництва, частина з них на карантині, а з іншого боку, людина прийде до керівника нашої дипломатичної місії. У нього що, стопочка грошей лежить, щоб він роздав, щоб ця людина могла прожити? Цій людині треба повернутися додому, до своїх рідних, до своєї домівки. І мені видається, іншої альтернативи тут не може бути. А, звичайно, я думаю,
про економіку, тому що от міський голова Чернівців наводив приклад сусідів румун. Але сусіди румуни, так само, як і поляки, вони розуміють, що є 750 мільярдів Центрального європейського банку, які будуть проінвестовані в економіку країн Єврозони. Трамп, який говорить про те, що 2 трильйони доларів будуть проінвестовані в економіку Сполучених Штатів. А що буде проінвестовано в економіку України? І де опиниться, і за рахунок чого буде відроджуватись економіка України? Знаєте, добре забороняти, коли у тебе в сейфі лежить чемодан з грішми. А коли у тебе дірки в бюджеті, так як у сьогоднішньої української влади, чесно кажучи, їхні такі заборонні заходи – це є дуже безвідповідальні кроки. Тому що треба думати про завтрашній день. А завтрашній день він точно вимагатиме реанімації економіки. Ми сьогодні розуміємо, і про це вже говорили, чому монобільшість так відтягує прийняття рішення у парламенті. А все дуже просто. Тому що дірка в бюджеті вимірюється уже не мільйонами, а мільярдами гривень. А тому що недопоступлення в бюджеті сягають величезних сум коштів. А тому що завтра всі прогнозують не просто рецесію і пожинання плодів оцієї декількох місячної безвідповідальної економічної політики в Україні. А всі прекрасно розуміють, що люди, направду, залишаться без соціальних потреб. Люди залишаться без зарплат. І тут дуже важливо, щоб влада потурбувалася про завтрашній день наших людей. Тут дуже важливо, щоб влада сьогодні, з одного боку, взяла участь для України в розподілі оцього великого фінансового загальноєвропейського пирога, а з іншого боку, уже сьогодні пропонувала план відродження економіки. І, на превеликий жаль, ми сьогодні чуємо тільки піар, заяви, акції, профанації і відсутність реальних кроків до відродження економіки. З нами на скайпі є ще Володимир Омелян, міністр інфраструктури України минулого уряду. Якщо є він з нами, то можемо його також долучити. Думаю, що він також з нами зможе поділитися якраз думками про те, як нам відроджувати економіку і що ми можемо зараз робити. Юрій Ситник, долучаємо вас, поки Володимир Омелян ще встановлюємо зв'язок. Ви знаєте, наша влада зараз повинна зрозуміти одну просту річ. Без жорстких централізованих заходів обійтися не вдасться. Потрібно забути про всякі такі речі, як ринок землі, Боже упаси, це сьогодні робити. Потрібно забути про всяке лібертаріанство, про яке вони говорили. Має бути дуже чітка централізована система управління з абсолютним дотриманням прав, конституційних прав громадян, з абсолютною контролем над діями міліції, поліції, перепрошую. І найголовніше, щодо своїх громадян, влада зобов'язана повернути кожну людину в Україну. І ті, що люди повертаються, вони не повинні жодним чином бути покинуті. Залишнє непризволяще. Програми, підтримки, бізнесові, онлайн-бізнес, багато що можна зробити. Просто сьогодні ми цього не бачимо. А це треба робити було вже вчора, або принаймні з того дня, коли ми дізналися про пандемію. З нами таки є на зв'язку пан Омелян. І до вас питання економічного характеру. От, наскільки виправданими є наслідки такої призупинки держави і багатьох інших держав, до речі, в світі? І ви, колишній міністр інфраструктури, було б цікаво дізнатися вашу думку, які наслідки будуть для Укрзалізниці, якою користуються мільйони українців, яка зараз також фактично зупинена, і от, окрім тих спецрейсів, які возять людей з Польщі, нічого не відбувається. Чи зможе та сама Укрзалізниця пережити місяць простою, чи навіть більше, вже ми розуміємо, що буде більше. Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Львове. Я дуже радий бути сьогодні з вами. Щодо загальної ситуації, вона насправді дуже проста. Було вкрай наївно очікувати від пана Зеленського, що він зможе стати іншим. І вочевидь, оскільки він був не готовий бути президентом, він і є президентом, який не може продемонструвати жодного результату, як і його команда. Щодо економічної ситуації, вона насправді плачевна, бо ми бачимо перед собою, по-перше, величезні прорахунки уряду номер один Зеленського, які призвели до фактично фатальних втрат української економіки, до падіння суттєвого промислового сектору на 8% і до падіння самого ВВП вперше за 49 місяців на 0,5%.
З такими результатами ми входимо в кризу, ми входимо в карантин, ми входимо в пандемію. Не треба тішити себе ілюзіями, що продовження карантину до 25 квітня, воно є остаточним. Карантин триватиме далі. За досвідом Китаю і європейських держав, це історія мінімум на 2-3 місяці. За цей час нам потрібно вижити як громадянам, бо понад 60%, а я думаю, насправді понад 80% українців не мають заощаджень, щоб місяць не працювати. А ми тут говоримо про 3 місяці. З боку уряду немає жодної продуманої політики, і з боку монобільшості немає жодного запропонованого пакета законів, які повинні вирішити проблеми зараз середнього і малого бізнесу, який гине на очах, які повинні вирішити проблеми наших заробітчан, які зараз повертаються в Україну з-за кордону. А я нагадаю, що вони отримували не лише себе, чи переслали гроші в Україну, а це десь по року 12-15 мільярдів доларів, а вони отримували і своїх батьків, свої родини. Тобто фактично ми маємо не одного безробітного заробітчанина, що повернувся, а маємо декілька людей, які без засобів існування покинуті непрозволяще. Все це держава ігнорує, і все це з боку Зеленського зводиться до серії роликів, де він виступає таким позитивним дядечком, який там розповідає веселі історії, каже, що все буде добре, бо вони так сподіваються, що хаотичне натискання всіх кнопок державному управлінні дасть добрий результат. Вочевидь, результат є такий, який він є. Ми бачимо, що вже уряд номер 2 Зеленського теж ні на що не спроможний. Максимум, що вони змогли в паніці зібрати олігархів і сказати: рятуйте нас, люди добрі, робіть, що хочете, бо владна вертикаль взагалі відсутня. Беріть на себе управління областями, забезпечуйте області лікарнями, обладнанням, всім іншим, бо ми ні на що не спроможні. Що олігархи попросять замін, здогадатися неважко, бо я ще не побачив жодного українського супербагатія, який був просто добродійником, а перед тим він все-таки заробляв кошти різними шляхами. І ми розуміємо, що виклики перед державою стоять величезні. Тому я думаю, що одне із першочергових завдань України – це не лише вирішення чергових криз, це вирішення, в першу чергу, кризи політичної і управлінської, яка зараз існує в державі. Я вважаю, що зараз є саме той час, коли вся українська опозиція повинна об'єднатися і чітко запитатися президента, чи він є президентом, чи йому краще повертатися до своєї традиційної концертної діяльності, де він міг виступати найкраще. Бо ці експерименти з державою треба припиняти. Це вже десятки мільярдів втрат. І я боюсь, що ці десятки мільярдів поки що враховуються в гривнях, а потім це вже буде в валюті. Я все-таки хотів уточнити, от, зокрема, про «Укрзалізницю». Що чекає це підприємство? Ви говорите про 2 чи 3 місяці карантину, коли «Укрзалізниця» працювати не буде. Ми ж розуміємо, що від «Укрзалізниці», від її роботи залежить, ну, просто величезна кількість українців. Дивіться, по факту в нас ситуація дуже трагічна. Чутно мене? Так, добре чути. Так, чудово. По факту ситуація у нас дуже трагічна, і я не згущую фарби, не тому, що я в опозиції, а це те, про що говорять ці економісти і весь український бізнес. Через 2-3 тижні у нас на вулицях буде мільйони безробітних людей, які втратили роботу, які в умовних неоплачуваних відпустках, а насправді вони невідомо, чи повернуться на свої робочі місця, бо невідомо, чи ці робочі місця будуть існувати після завершення кризи. Криза буде завершена, дай Боже, наприкінці цього року, але це прогноз для західних держав. Для України це шалах на 1-2 місяці, тобто це початок 2021 року. Як вижити цей час? Поки що ніхто не дав відповіді, хоча багато рецептів було напрацьовані і Європейською солідарністю, і іншими науковцями, експертами. Будь ласка, робіть те, що вам радять розумні люди. По транспортній галузі. На жаль, ми вступили в падіння транспортних перевезень ще в січні цього року. Задовго до кризи, яка пішла світом. В січні цього року у нас було скорочення всіх транспортних вантажних перевезень на 20%. Це перший показник, яким замірюється температура економіки. Це означає, що дійсно економіці погано і ВВП почав падати ще в січні, а не в лютому, коли не подали цифру мінус 0,5%. По сьогоднішній ситуації абсолютно безглузде і неправильне рішення було 17 березня закривати авіаційне сполучення зі світом. Мало бути просто закриття нашого простору для іноземців, а українцям треба було передати рекомендацію, що, шановні українці, ми вас чекаємо вдома в спокійному режимі, коли ви завершите свій відпочинок, чи справи, чи будь-що інше, повертайтеся. Тоді би спокійно всі долітали, а не сотні тисяч українських громадян покинуті непризволяще по всіх країнах світу, і ми гарячково, тратячи кошти платників податків, їх збираємо по всьому світу. Далі ми маємо ту саму ситуацію з внутрішніми перевезеннями, коли фактично Україна, яка і так є маломобільною державою, взагалі зупиняється в своїх контактах і зупиняється бізнес. По самій «Укрзалізниці».
Ми неодноразово виступали з необхідністю провести реформи в цій компанії. Уряд Гончарука обіцяв, що наведе там порядок, що буде подолана корупція, що буде призначений якісний менеджмент. В підсумку, ледь останні тижні перебування Гончарука на посаді звільнили попереднього керівника «Укрзалізниці». З того часу тиша. Жодного нового керівника не призначено. Половина наглядової ради, яка є іноземцями, сидить за кордоном, взагалі в Україні не показується. Жодних нових якісних зрушень не проведено, жодна реформа не забезпечена. Тобто фактично кожного божого року, і цей рік не є виключенням, Україна буде втрачати вантажопотік залізничними коліями держави. В нас аналогічна ситуація, до речі, з адміністрацією морських портів. 13 морських портів зараз обезголовлені, бо конкурс на керівника адміністрації морських портів не проведений, він заморожений, і це все управляється в ручному режимі. Тому я боюся, що транспортну галузь чекає серйозні потрясіння, в першу чергу через нефахове управління, в другу чергу, безумовно, через кризу і нездатність знайти антикризові рецепти. Пан Княжицький, так розумію, має до вас репліку? Ні, до Володимира у мене репліки немає, я підтримую його роботу, коли він був міністром інфраструктури, і те, що Володя каже зараз, ми, очевидно, політичні соратники, і дуже шкода, що наша економіка кинута в таку ситуацію, як вона є. Я хотів лише додати, що в суботу в нас вже, як вже це зрозуміло, буде засідання позачергової Верховної Ради. Зеленський зустрічався з лідерами фракцій. Ми бачили цей бюджет, який пропонується. І тут чергова катастрофа. Тому що наш уряд, просто не вдумуючись в те, що є в цьому бюджеті, скорочує чи знищує цілі галузі. Ми зараз подивимось ці цифри, як зможемо тільки зі скайпами вже попрощатися. Пан Володимире, так, вам слово вже. Якщо можна, ще маленька ремарка. Я дуже дякую пану Миколі, бо дійсно, пам'ятаєте, гучно Зеленський кричав під час передвиборчої кампанії, що він збудує всі європейські дороги там до 1 листопада 2019 року. Всі розуміли, що це маразм, але окей, типу, ти оголосив це своїм гаслом, чоловіче, покажи, що ти зможеш. Великого будівництва в Україні, крім роликів, цього року не буде. В першу чергу вони обікрали Львівщину, ще в бюджеті 2020 року, приймаючи у минулому році. А тепер ми маємо факт. Секвестр бюджету, фінансування дорожньої галузі скорочується вже на понад 8 мільярдів гривень, можливо, навіть більше. І я так розумію, що цих обіцяних грошей від виграшу над «Газпромом» теж не буде скеровано на дороги. І, до речі, фінансування, окрема програма по Львівській області, вона теж закривається, бо переорієнтовує на інші потреби. Замість того, як роблять ці інші нормальні, адекватні держави, нормальні керівники, скеровують часи кризи всі фінансові ресурси в інфраструктуру, в соціальне будівництво, для того, щоб дати додаткові робочі місця людям і запустити економіку, ці ріжуть по-живому і займаються фіглярством. Зараз буде створений такий 120-мільярдний фонд в ручному управлінні Мінфіну і Кабміну, де вони будуть вирішувати, що вони купують, без процедур, без прозоро, без нічого, і скільки це коштує. Скільки це коштує, ми вже бачимо пану Радуцькому з його масками, ми бачимо по пану Єрмаку, як сьогодні його ж однопартієць Лерос звинуватив в масових корупційних схемах і його мерседесах, і багато інших речей. Тобто оці люди точно будуть красти, поки обіцяють інші речі. Дякуємо вам. Це був Володимир Омелян, міністр інфраструктури України минулого Кабміну. І пан Василь Павлюк з нами ще залишається на скайпі. Чи є ви з нами? І підсумовуючи слово, що вам дамо. Ну, тобто, розумієте, як в нас і в цій студії є, і зрештою претензії до влади. Вони є, вони ніколи не закінчуються. І ми розуміємо, що в теперішній ситуації, в якій країна є і весь світ, буде ще більше запитань, тому що викликів справді багато. Як ваша комунікація виглядає зараз з українськими представниками, з українською владою? Чи щось змінилося з тих часів, коли от маємо новий уряд в тому числі? Ну, розумієте, яка ситуація? Люди, які працюють в дипломатії, ми поза політикою і ми служимо, в першу чергу, своїй державі. І, відповідно, президент, якого обирає народ, ми так само виконуємо ті вказівки, ті інструкції, які йдуть з центру, і ми зобов'язані це робити. Чи є комунікація? Так, є комунікація. Не до кінця, можливо, дехто з окремих чиновників розуміє ту ситуацію, але ми стараємося доносити, безперечно, і виконувати свої обов'язки, які на нас покладені. Я завжди говорив, буду ще раз говорити, і повторюся в вашій передачі. Україна повинна звернути велику увагу на сусіда західного, це на поляків, на Польщу. Вони нам потрібні так само, як ми їм потрібні. І в майбутньому треба просто, я думаю, надію, що закінчиться ця хвороба, ця зараза, як то кажуть. Але нам потрібно звернути дуже серйозну увагу на добру співпрацю між нашими державами і заакцентувати більшу увагу на ту тісну співпрацю. Тому що
На сьогоднішній день є, я би не сказав, що немає співпраці, але вона така половинчата, має бути посилено. І зрозуміти ще одну річ. Найбільше фактично сьогодні в Європі українців – це в Польщі. І вони повернуться, бо пандемія закінчиться, українці повернуться багато, бо мають тут сім'ї, мають бізнеси, мають роботу, вони повернуться. І нам на цьому напрямку треба працювати. Ну, не до кінця було, скажімо так, дуже активно в цьому напрямку йшла робота. Я би хотів, користуючись вашою передачею, подякувати прикордонникам нашим, всім на всіх тих трьох переходах, які вони зараз обслуговують, і польським прикордонникам. Направду, люди роблять величезну справу. Хотів подякувати нашим дипломатам в Польщі. Люди безпосередньо, цілими добами, ми сидимо, контактуємо з тими людьми, наражаємося на небезпеку заразитися. Але ми виконуємо свої обов'язки і будемо це робити. Те, що сказав президент, що ми візьмемо під опіку тих громадян. Безперечно, так воно буде. Іншого бути не може. Ми зобов'язані. За це нам держава платить зарплату і відправила нас за кордон, щоб ми надавали якнайбільш найширші послуги і захищали інтереси, права наших громадян. І ми це будемо робити. Тільки я би сказав, що треба це все якось робити колективно, спільно, щоб воно було злагоджено. І тоді буде все порядок в нас. І не переживаємо. Ми переборемо і цю хворобу, і інші хвороби. Ми сильна нація. Пан Василю, дякуємо вам. Василь Павлюк був з нами з Любліна. І ось таку інформацію він нам розповідав, генеральний консул України в Любліні. Давайте кілька завершальних слів, щоб ми вже не затягували нашу програму. В кінці в нас один скай Сполучених Штатів Америки. Олег Синютка. Знаєте, в кінці би все одно хотілося б почути. Ми ж розуміємо, що ситуація складна, мабуть, і критична. Але всі ми хочемо мати світло в кінці тунелю. Як ви гадаєте? В чому шанс України? Я завжди був і залишаюсь оптимістом, тому що українці завжди виходили з честю із найскладніших ситуацій. Ми маємо приклад 2014 року, коли ситуація була ще складнішою, аніж вона є зараз. І насправді ми тоді і зберегли державу, і зуміли за декілька років продемонструвати позитивну динаміку і в економіці, і в заробітних платах людей. Напевне, сьогодні той час, коли суспільство повинно дати собі звіт, що відбулося, які сьогодні є можливості, і до влади повинні прийти справді ті керівники, які не тільки вміють проводити піар-акції, а які вміють своєю професійною роботою, самовідданістю, чесністю демонструвати всі можливості і привести державу до успіху. Такі люди в Україні точно є. Сьогодні просто ці люди мають скласти кістяк абсолютно нового, оновленого українського суспільства. І я переконаний, що ми обов'язково і налагодимо ситуацію з коронавірусом, і обов'язково зробимо ті правильні кроки в економіці, які не дадуть нам можливість розвалити все, що було збудоване до цього, а навпаки дати цьому поштовх. Пан Ситник, дуже багато зараз розмов про те, що все погано. Українська медицина справді потребує підсилення, так? Пандемія шириться світом, там буквально, я думаю, скоро вже по 100 тисяч в день буде додаватися по всьому світу захворілих. В чому надія, на ваш погляд? Дві поради. Українцям садити городи, щоб мати що їсти. А нашій державі, нашим владоморцям потрібно терміново прийняти програму продовольчої безпеки, спираючись на всі міжнародні нормативні акти. І ця програма продовольчої безпеки має забезпечити українцям виживання за будь-яких умов в цей дуже непростий період. Ну що ж, бачимо зараз, що є станом на цю мить по кількості захворювань. 67 тисяч, 63 випадки, Сполучені Штати Америки, на другому місці ця країна. Італія – 57 тисяч випадків, Іспанія – 40 тисяч випадків, Німеччина – 33, Франція – 20. У Китаї загалом було 82 тисячі випадків, ну і зараз епідемія йде на спад. Давайте на сам кінець програми включимо Сполучені Штати Америки. Мирослава Гнгадзе з нами на прямому зв'язку. Пані Мирослава, доброго вечора. Насправді топ-новиною вчорашнього дня в цьому світі стала заява президента Трампа, який каже, що сподівається
до Великодня, Великодня, який буде святкувати у Сполучених Штатах Америки, він відкриє країну, тому що не можуть ліки приносити більше шкоди, ніж сама хвороба. Яка ситуація в Сполучених Штатах? Чи справді там зараз відбувається перелом? Ну, навіть з точки зору, бачимо, що захворюваних дуже багато, але от з точки зору емоційного і психологічного сприйняття COVID-19? Ну, перелом єдиний, що закрили Вашингтон. Так що особливої надії на сьогодні, що карантин завершиться, немає. Вашингтон, столицю Сполучених Штатів, закрили на карантин до 24 квітня. Так що кількість, на жаль, кількість заражених збільшується. Досі залишається Нью-Йорк епіцентром розповсюдження вірусу, але вірус розповсюджується всюди, по всій країні. І сьогодні, до речі, головний лікар, епідеміолог Сполучених Штатів заявив, що є невелика небезпека, що коронавірус пошириться на Африку і Південну Америку, і тоді коронавірус стане циклічною проблемою. Після того, коли президент Трамп заявив, що сподівається, що відкриє країну до Пасхи, Пентагон вийшов з іншою заявою і сказав, що насправді ситуація така складна, що все може продовжуватися тут у Сполучених Штатах аж до липня. Так що поки що єдина і позитивна річ, яку сьогодні, якась вчора і сьогодні сталася, це те, що Сенат проголосував вчора про стимуляційний пакет економіки Сполучених Штатів. Це насправді історично критична і така історична дія, тому що ніколи стільки грошей не виливалося в економіку за всю історію Сполучених Штатів. Його цей план вже назвали планом Маршалла. Отже, американська економіка отримає величезні кошти. Це буде на підтримку безробітних, на підтримку тих бізнесів, які втрачають зараз величезні кошти. Кожен американець отримає, кожен платник податків отримує по $1200, якщо він заробляє до $75,000 на рік. Отже, все, що робить зараз уряд Сполучених Штатів, намагається стимулювати американську економіку, щоб вона повністю не впала під тиском цього коронавірусу. Пані Мирослава, а як американці реагують взагалі на ці карантинні заходи? Наскільки дотримуються карантину? От навіть в порівнянні з українцями, можливо, ви знаєте, читаєте ситуацію, яка є в нас. Як в Америці? Ви знаєте, тут у Сполучених Штатах карантину дотримуються більшість, хоча, звичайно, що є винятки, є випадки. Ми бачили всі ці кадри з Флориди, з пляжів Флориди, де відпочивали молоді американці на канікулах весняних. Це вже все припинилося, закрили пляжі. Сьогодні мер Лос-Анджелеса заявив, що якщо він побачить, чи вони виявлять, що бізнеси, які не є життєво важливими, відкриті для роботи, то він буде відключати воду і світло для таких бізнесів. Він сказав, якщо ви самі не закриєтесь, ми закриємо вас. Отже, це все дуже незручно всім. Мушу зазначити, що на відміну від України, у Сполучених Штатах працює громадський транспорт. Звичайно, що величезні обмеження наклали, але ми можемо виходити на вулицю, дотримуючись дистанції. Люди можуть все ж таки там виїжджати поки що за межі міста чи за межі штату, хоча були такі розмови, що можуть навіть закривати сполучення між штатами. Цього на цьому етапі не сталося. Але люди, ну, як і всюди, але все ж таки більшість дотримується цих обмежень. Дякую вам. Це була Мирослава Гнагадзе, головний редактор «Голосу Америки» зі Сполучених Штатів Америки. До нас вмікалася. Дякую вам за цей коментар. Ну, в Америці громадський транспорт насправді не настільки популярний, як в нас. Там більшість людей їздить автомобілями, тому от в нас закрити рух громадського транспорту – це, напевно, дуже хороше рішення. Загалом, Олег Когут, підсумовуючи слово, що варто нам ще пам'ятати, що робити, не знаю, аби вберегтися.
Знаєте, мені здається, що в кожній ситуації повинно бути якесь колективне рішення. І в першу чергу кожен на своєму місці повинен робити те, що положено. Політик займатися політикою, економіст, фінансист повинен займатися тими своїми справами. Але, напевно, зараз така ситуація, коли між всіма повинен бути якийсь консенсус. От я не розуміюся, скажімо, особливо в економіці, але я розумію, що, напевно, це захворюваність вдарить по економіці. Тобто, відповідно, якщо органи влади, виконавча влада, законодавча влада, і ми на місцях з розумінням віднесемося, то, напевно, з того буде сенс. І навіть кожний з нас в тій ситуації, коли оті обмежувальні заходи свідомо до того віднесеться, ми однозначно вплинемо на ту ситуацію, і захворюваності, напевно, такої не буде. Пан Микола Княжицький, хотіла вам дати слово. І ми, якщо ще можемо подивитися цю графіку по перерозподілу коштів міністерств. Ви про це почали говорити, це важливо. Так, це важливо, тому що бачимо ці цифри, звідки заберуть. Заберуть там з культури, спорту, от молодь взагалі на 92% буде скорочення бюджетування. Я не знаю, як ви будете, якщо ці пропозиції будуть, тобто як депутати будуть реагувати, чи ми можемо щось змінити ще от в цій структурі, чи все-таки будемо погоджуватись на те, що є, бо інакшого варіанту немає. Бачите, з культури забираються фактично всі кошти. Тут написано 39%, але мається на увазі, що заробітна плата там працівників театрів чи музеїв, вона буде виплачуватися. Але повністю забираються кошти, наприклад, з Українського культурного фонду, з Українського інституту книги. Це повністю підтримка вся видавців забирається. І, звичайно, такий підхід є невірним, тому що чи з кінематографу всі кошти взагалі забираються на цілий рік, хоча ми сподіваємося, що вірус завершиться. Цей підхід є невірним. Є частина витрат, які можна скоротити в культурі. Не будуть проводитися заходи, фестивалі, концерти, не будуть проводитися міжнародні ярмарки. Очевидно, ці кошти можна віддати на підтримку інших дуже важливих речей. Але підтримати українську книжку, безумовно, було би потрібно, тим більше, що люди вдома, вибачте, читають. Якщо ляже вся наша інтелектуальна галузь, якщо ляже все видавництво, то, очевидно, потім відродити це буде складно. Особливо в умовах гібридної війни. Тому так багато пропозицій зараз, забравши кошти в культури, абсолютно знов дозволити російські фільми, російський кінематограф і фактично програти інформаційну війну і культурну війну. Цього ми дозволити, очевидно, не можемо. А звідки можемо забрати кошти, щоб акумулювати якісь... Я працюю в гуманітарному комітеті. Як я вам вже говорив, є в сфери в культурі, звідки можна забрати кошти. Просто треба розумно до цього підійти, звідки забрати, десь трошки залишити. Є багато інших сфер. Ми бачимо, що всі наші силові органи, поліція, прокуратура, ДБР і всі інші, які з'їдають величезну суму грошей, ці гроші ніхто не бере. Гроші беруть з нової української школи і з Українського інституту книжки. Ці гроші не врятують українську економіку. Треба проголосувати за ті закони, які вимагає МВФ, зокрема за цей так званий закон, який не дозволяє реприватизацію державних банків, чого не хочуть робити слуги. Провести ефективні переговори з Міжнародним валютним фондом, це давно треба було зробити, з міжнародними партнерами і наповнити наш стабілізаційний фонд цим коштом, а не коштом вбивства своєї власної культури. Італія, між іншим, при всій складнощі, яка є, збільшує кошти, які зараз виділяються там на культуру. Ну що ж, і остання графіка на сьогоднішній день, мабуть, це найжахливіша карта, яку ми зараз станом на цю мить маємо у світі. Це карта, яка говорить про те, скільки людей захворіло. 511 603 людини інфіковані COVID-19. Це офіційно підтверджена інформація. 23 067 людей померли від COVID-19, 120 996 людей видужало, і це оптимістична інформація, на ній і закінчимо. Живемо у дуже непрості часи, розуміємо, що у найближчі тижні, а можливо і місяці, ми будемо говорити про пандемію, яка панує у всьому світі, але дуже сподіваємося, що наступного тижня в нас будуть і добрі новини. Тож зустрінемося у наступний четвер у проєкті «Говорить Великий Львів». Будьте здорові, носіть маски, вибирайте багаторазові, які можна прати і використовувати. Гарного вам вечора. Залишайтеся на телеканалі НТА, стежте за нашими оновленнями в соцмережах. Ми маємо різні проекти, які будуть також для вас цікавими. Завтра на радіо «Вголос» буде пост-шоу. Ми розкажемо, що було найцікавішого в нашій програмі. Послухаємо і тих спікерів, які сьогодні виступали. Тому залишайтеся на інформаційній хвилі з нами. На все добре.